Десятиліттями село Грабівка вважалося столицею борців за волю України. Патріотичний дух тут і досі живе в кожному куточку цього села. Тут навіть повітря особливе. А які тут пісні? Таких пісень патріотичних, партизанських, повстанських, які виконує фольклорний ансамбль «Грабівчанка», ви не почуєте ніде. І дуже відрадно, що за спинами цих жінок уже десятки літ, але вони і далі продовжують жити з піснею і для пісні. Ось уже 36 років поспіль українська пісня допомагає фольклорному аматорському колективу «Грабівчанка» на їхньому життєвому шляху. Саме пісню ці Богом обдаровані багатогранні, талановиті особистості, більшість з яких вже давно пенсійного віку, називають тим джерелом натхнення, яке підтримує, дає сили і дарує настрій. Колектив створений у 1981 році за ініціативи Марії Костів, вчительки початкових класів місцевої школи, яка згуртувала довкола себе жінок та чоловіків, шанувальників повстанської та патріотичної пісні, яка збереглася у Грабівці, як ніде в інших селах. Це, напевно, тому, що тут, у Чорному лісі, навколо Грабівки, був епіцентр повстанського руху УПА. У нас зародилася така ідея, коли воскресла вже наша Україна, щоб ми відновили наші партизанські звичаї, партизанські пісні. Наше село було партизанське, називалося столицею Чорного лісу, і тому ми в більшості виконуємо партизанські пісні. Ми всі гуртувалися найперше в школі. У школі гуртувалися, потім у клубі. То було трохи, знаєте, і страшно, тому що то. Якщо приходила наша українська влада, то нас у клубі навіть оберігала міліція, коли ми ходили на репетицію. До складу молодого колективу художньої самодіяльності входило 25 аматорів сцени, більшість з яких були освітянами. Перший їхній виступ відбувся в сільському будинку культури. Перший наш виступ відбувався в Народному домі. Всі були люди схвильовані, всі переживали. Було багато дуже людей. Ми всі так були схвильовані, так нам було, що ми не думали, переживали, як то буде, як ми будемо ті пісні співати. Але перша пісня «У лісі на соснині». Ми співали, виконували першу пісню. Репертуар «Грабівчанки» різноманітний, постійно поповнюється новими піснями. Та основу складають все ж патріотичні пісні. І ми виконуємо такі переважно патріотичні пісні, тому що вони нам передалися від наших батьків. І ми ці пісні продовжуємо. І ці пісні вони не складалися ні композиторами, ні поетами. Вони з народу, з конкретної події. Трапилася, наприклад, якась там героїчна подія. І зразу талановиті стрільці УПА увіковічували цю пісню, складали пісню, і щоб ця подія була увіковічена. Ми би дуже хотіли, щоб наші ці пісні хоча б на рівні області співали, тому що їх не знають, а може навіть і по всій Україні, якщо сподобається. Стиснувши грудь своєю рукою,
наше село дуже патріотичне. З нашого села люди збиралися, їздили всюди, церкви здобували. Греко-католицькі, бо то були позакривані і не хотіли відкривати нам греко-католицькі. Ми їздили всюди, по всіх районах, по всій області ми їздили, церкви здобували. І з нашого села саме перший прапор, наш синожовтий пішки, несли люди, ціле село йшло аж у Калуш. І так люди то боялися йти, але гуртом, і ми все то перемагали. І мусили так тримати, все підтримувати, аби була наша Україна. І все би було так, як зараз є. І відтоді ми так по дорогах йшли, і співали церковні пісні, і співали такі пісні партизанські. А нас переслідували, а ми все одно співали і ходили гуртом. Ми співали, а навколо нас міліція стояла. Чи в церкві, коло церкви, де ми не були, ми в Городенківський район їздили за церкви. І всюди їздили по всім районі. І був такий отець Михайло, ми його все всередину брали, і так ми і все співали. І співали, і так дотепер співаємо. І я співаю і вночі, і вдень, і коло корови. І всюди. Я вже дівчатам казала, що я навіть коло корови співаю. Чому ж не співати, коли по канві їхнього життя червоною ниткою вишита пісня? Вона допомагає зберігати активність і оптимізм, впевнена найстарша учасниця грабівчанки Анна Цуциловська. Фольклорний колектив постійно виступає у рідному селі та далеко за його межами. Співали, їздили всюди по всіх селах. День району ми не минали ніде. І Голені, і Вонилів, і Стогінка, і де лише ми не були, і в Старій Гриню, і всюди. Часом ряди грабівчанки поріділи, багато учасників відійшли у вічність, змінювалися і художні керівники. Зараз творчий склад колективу налічує всього 10 чоловік. 4 роки тому доля звела їх з Надією Тимків, яка стала завідувачкою Народного дому грабівки та одночасно і художнім керівником колективу. Ми щонеділі зустрічаємося на репетиції, жінки в мене дуже активні, дуже всюди беремо участь. Куди нас запрошують, ми всюди їдемо. Жінки старші, але оптимісту не втрачають. Sure.
Зараз в колектив долучаються нові учасниці, активно вивчаючи репертуар ансамблю. Варто їм раз почути пісню, як уже знають мелодію і слова. Напевно, це саме те, що називається талант від Бога. Я в цей колектив прийшла пізно. Я була в церковному колективі. Наш церковний хор учив такий вірста, священник був, вірста Дмитро. У цьому хорі співала моя свекруха. І вона вже зробилася старенькою, старшою жінкою, сказала, щоб я йшла на її місце. І так, як пішла один день, другий день, третій, ну, мені сподобався хор, особливо Михайла Михайловича тато, він все старовинні пісні. Я вважаюся наймолодшим учасником у даному колективі. Прийшла нещодавно, але що мене спонукало найбільше? Я дуже би хотіла, щоб молодь залучилася до нас, щоб молодь почала бути активною, щоб хотіли співати. І в нас дуже така, знаєте, є молодь і співуча, є багато дівчат, які закінчили вокал і вміють добре співати. Молодих дуже багато жіночок, але якось немає тої активності. Наші жіночки, які співають у ансамблі, вони співають більш такі історичні пісні, більш такі патріотичні пісні, які мають свою історію. Я одного разу побувала в дуже такій цікавій ситуації і хотіла би її розказати. Моя дочка пішла в дружки до сусіднього села Підмихайля. І мене запросили також, коли плели молоді віночок. Серед запрошених був колектив села Підмихайля. 6 жіночок, які дуже гарно провели оту народну церемонію плетіння віночка. Мені настільки воно сподобалося, настільки припало до душі, що я захотіла, щоб у нас так само в селі ото віджило. У нас колись було весілля 3 дні – п'ятниця, субота, неділя. А тепер в суботу тільки поїхали до ресторану, і так тільки лишилася та брама, де б написано «Ласкаво просимо». Хотілося, щоб воно трошки віджилося, щоб воно трошки повернулася, то та традиція, щоб вона десь так була, тому що бачу, що є села, які зберігають цю традицію. І я би дуже хотіла, щоб наші жінки ще і співали на весіллях, не тільки на таких різних мероприємствах, які їх запрошують, але ще і на весіллях. І я така рада, що вони мене взяли до себе, бо я знаю, що мені ще так не вдається. Я ще не знаю тих пісень, але вони настільки мене підтримують, кажуть, все добре, все файно, тобі дуже добре виходить, тобі дуже добре вдається. І я дуже рада, що вони мене взяли до свого колективу. І хоч вони такі, знаєте, старші, вже, вони вже пенсійного віку всі, але я зрозуміла, настільки пісня робить саму душу молодою. Вони настільки, мені здається, коли вони співають молоді, настільки в них те все йде таке життя веселе і радісне, що вони все забувають, скільки часу вони сидять в клубі, скільки вони разом. Вони діляться і своїми такими проблемами, і все, що є, розкажуть, і поділяться, і один другого розрадять, і порадять. І це так дуже, знаєте, збоку я спостерігаю. Мені так аж приємно за ними спостерігати. І я би хотіла, щоб цей колектив трошечки був більший, щоб був насиченіший, але такими молодими талантами, які ще є в нашому селі. Без активної участі грабівчан не пройшла помаранчева революція. Десятки жителів села брали активну участь і у Євромайдані. Адже дух волі тут завжди живий. Під час Революції Гідності багато наших односельчан їхали на Майдан, брали там участь у тих подіях, які відбувалися на Майдані. У грудні, після того, як побили наших студентів, мій чоловік вирішив їхати на Майдан, але так, як я його завжди підтримую, ми разом ще взяли односельчан своїх і поїхали на Майдан. Там
Ми проживали в Жовтневому палаці і погодинно ми дежурили на барикадах. Коли рушив Беркут вверх до кабінету міністру, то всі стояли, то було з Івано-Франківська багато людей. Всі стояли і виконували гімн України сльозами на очах. Там такі були старі люди, які плакали і просто дуже, дуже тяжко переносили ті події. А вже коли почалися події на Грушевського, коли вбили Нагояна і тих перших, були перші ті жертви, то з Грабівки була десятка, яка називалася Залізняк. Були всі грабівчани. А сотником цієї десятки був Сергій Дідич, який загинув 18 лютого. Він був сотником своєю дружиною. І тоді вже ми дуже тяжко пережили то все. Мій чоловік, мій син був на Майдані і багато наших односельчанів. То цілі ночі ми плакали, не спали, бо такі були жахливі події. Доречно сказати, що в колективі є й свої поети. Як говориться, самі складають, самі співають. Мої пісні народжуються після кожної події. Коли розпався Союз, мене надихнуло на пісню «Стоїть Україна». Тому що вона стояла сумна, така як мати над сином. І я так слово за словом думала, як її рознесли, як її розікрали. Які колись у нас були ліси, які у нас пшениці, жита колосилися, а після тої Московщини у нас усе позабирали, і наша Україна лишилася бідна, і так слово за словом і получалося, і рядок за рядком і получалися пісні. А коли почався у нас Майдан, то мені теж так було. Сиділи ми, дивилися у той телевізор, як наші діти там кабідують, як вони мерзнуть, скільки вони голодні ходили, змерзлі. І ще боялися ворогів. І скільки їх попропадало безвісти, скільки їх побили таких молоденьких. І знаєте, наверталися на очі сльози. І хотілося писати, хотілося хоч якусь часточку свою вложити, би хоч щось було.
я не такий, я не поет, а просто так, знаєте, слово за словом, і думаю, може якраз получиться пісні. І такі, таку народну музику, і так воно получилося. А як буде, не знаю, навіть вже люди скажуть, яка, як буде ця пісня, яка, як вона виглядає. А тоді ще почалася війна після Майдану, і теж страшно дивитися, як наші діти, хлопці і молоді, і всі лежать, стоять у тих окопах по коліна у воді, сніг, мерзлота. Може, вони не доїдають, може, вони не досипліють, і ще й кулі над ними летять. То дуже страшна подія, і в мене теж виникла така пісня, і я теж її поставила на це слова і теж записала. «Україно, Україно, Україненько моя, ой, яка ж ти нещаслива, гірка доленька твоя, ой, яка ж ти нещаслива, гірка доленька твоя, москаль тебе розпинає, як Пилат Ісуса Христа». І так далі слова, і так вийшлася пісні. Співають грабівчанки і народні пісні про кохання, розлуку і зраду. Часто в їхньому репертуарі можна почути і жартівливі пісні. Від села до села танцює музики, куркує ці продала, купила червики, куркує ці продала, купила червики. Учасниці фольклорного ансамблю власним прикладом доводять, що осінь життя може бути яскравою, наповненою враженнями. Вони намагаються не пропустити жодної репетиції. За їхніми словами, аж біжать на репетицію, долаючи кілька кілометрів, незважаючи на дощ, сніг чи хурделицю. «Не дивіться, що волосся сиве, – говорять грабівчанки, – зате ж які душі у нас молоді». А пісня для нас, це я дуже, мені здається, що мені вже 75 років. Але я так, якусь такий азарт маю. І мені надихає ця пісня. Якось мені веселіше жити, якось я даю радість усім. І з жінками співаю, і всюди. Ми ще співаємо усі оці дівчата у церковному хорі. І без нас ніде не обходиться. І ми всюди нас усі, і люди поважають, я так думаю. Як же світяться їхні очі вогнем закоханості у свою справу. Цей вогник горить, коли вони співають. І коли чуєш їхній голос, їхню пісню, серце починає битися по-особливому. Неначе відкривається йому якась істина, життєва мудрість, яку так добре знають грабівчанки і несуть її до кожної душі.